Ще 16 підтверджених випадків коронавірусу на Одещині. За останню добу COVID-19 діагностували у 6 одеситів та 10 жителів області. За інформацією Одеського обласного лабораторного центру, наразі у нашому регіоні зафіксовано 167 інфікованих. Підтвердили в Одесі перший летальний випадок. Це чоловік 63-го року народження, який, за офіційною інформацією, довгий час лікував пневмонію у домашніх умовах. 30-го марта поступил в 10-ю больницу. До этого он порядка 11 дней сам лечился дома. Родственники его не навещали, принимал он просто какие-то таблетки, которые сам решил, что ему помогут. Запущенная форма пневмонии. Также на фоне сахарного диабета этот человек был инсулинозависимым достаточно долгое время. То есть сахарный диабет и ишемическая болезнь сердца. То есть и сердечное заболевание присутствовало. Вот с таким набором серьезнейших болезней он поступил в 10-ю больницу. Експрес-тест і перший ПЛР-тест показали негативний результат. Проте стан чоловіка погіршувався. Інфекція, яку на початку не могли виявити, дала ускладнення на серце. До цього йому був зроблений ще один ПЦР-тест. И он умер в 10 часов. А в 19 часов этого дня, когда он умер, пришел второй ответ ПЦР-тест, где результат был положительный. То есть мы определили уже позже, что присутствовал там коронавирус. Поэтому сейчас мы отрабатываем все, как это протекало. Это жизненная ситуация, которая, вы видите, насколько несовершенно сегодня наше диагностирование и тестирование в том числе. Є й позитивні новини. 23 квітня з лабораторії прийшов другий негативний ПЛР-тест пацієнта з Овідіопольського району, а також двох одеситів. Тож на Одещині вже п'ятеро людей, які одужали.